На сміттєвих майданчиках по обидва боки Ужа та в ромському поселенні двічі на рік, весною та восени, спеціалісти проводять суцільну дератизацію. Цього року три бригади фахівців розміщували зерно з отрутою упродовж 2 днів. На боротьбу з гризунами влада міста виділила 96 тисяч гривень. Ми застосовуємо засоби такі, які мають сертифіковані і дозволені для використання в Україні, такі як бромовід або бродівід. Небезпечні для собак, для людей, і тому ми, коли в набережні обробляємо, то ми засипаємо ядоприманку безпосередньо, не просто слипимо на траву, а у щілини ходи гризунів. У відділі благоустрою запевняють, що дератизація дійсно допомагає зменшити кількість гризунів у місті. Окрім того, за допомогою у боротьби зі щурами до міськради також звертаються мешканці будинків. Тут нас дуже багато зверталося мешканців міста Ужгорода. Ми їх направляли в санстанцію. От сьогодні приходив фахівець із санстанції, і вони почали сьогодні ще обробляти паралельно будинки житлові, де є звернення громадян. І хоч сам процес дератизації закінчився, але власникам чотирилапих слід бути уважними. Адже неживих щурів тільки на відкритих територіях будуть прибирати двірники.